У 16 столітті художники віднайшли еталон спокусливого жіночого тіла. Але у наш час... То складочка лишня, то ще щось лишнє. Ми, зважаючи на свої класичні форми, тобі доводиться миритися... Я би хотів, щоб вона скинула 10-15 кілограм. І з тим, що ти просто товстунка. Якщо я нічого не зроблю, то він йде. У 22.30 експеримент просто в студії, який нарешті визначить... Це образ, який дуже востребован зараз. Як має виглядати жінка, аби подобатися чоловіку.